22 лютого – Всесвітній день стерилізації домашніх тварин. Нині це перевірений спосіб порятунку та покращення якості життя домашніх улюбленців – безпритульних кішок та собак. Зазвичай нестерилізованих тварин здають в притулок або ж навіть вбивають. Тому кращий спосіб подолати проблему безпритульності – стерилізація чотирилапих. Минулого року в Києві було стерилізовано понад 5 тисяч тварин, які живуть на вулиці. В цьому році до цієї дати ми разом з благодійним фондом Happy Paw та при підтримці Foxtrot запустили акцію стерилізації власницьких тварин, які належать людям старшого віку, безкоштовно, щоб небажаний приплод, який народжується внаслідок неконтрольованого розмноження власницьких тварин, потім не поповнював вулиці міста, і тварини не ставали безпритульними. Тобто ми намагаємося допомогти запобігти неконтрольованій народжуваності. Проблема на сьогоднішній день є актуальною. Цієї весни ми плануємо зробити підрахунок тварин в місті Києві, щоб ми чітко знали, скільки тварин ще потребують стерилізації, або скільки тварин потребують ветеринарної допомоги, це також буде враховуватися.